Докази у справі вбивства школярки Діани Хріненко розглядає Кіровський суд Кропивницького. Їх досліджує колегія суддів та присяжні. Засідання у цій справі тривають 5-й рік. Школярка з села Субаці Кропивницького району Діана Хріненко зникла 24 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Тоді їй було 16. Пошуки тривали півроку. У березні 2019-го за 12 кілометрів від Субаців знайшли рештки тіла людини та фрагменти одягу. Те, що вони належать зниклій дівчині, підтвердили 3 експертизи, сказав тоді начальник поліції області Роман Козяков. Під час судового засідання прокурор Костянтин Клюкін зачитав докази у справі. Це інформація від операторів мобільного зв'язку, які фіксували виклики на телефон підозрюваного у день зникнення дівчини. На думку прокурора, це вказує, що підозрюваний перебував на місцях вбивства та там, де знайшли рештки школярки. Фіксується базовими станціями, якщо розпочинати з вечірнього часу 20.42, село Трепівка, село Трепівка. Після цього 21.09 вже село Бузьке, 21.53 село Трепівка, 00.33 село Подгайці, час 58 – це село Субаці Знам'янського району Кіровоградської області, час 59 – село Субаці, 58 – село Субаці, до 3.15 село Субаців, 3.16 село Богданівка. Категорично зображено, де саме було місце виявлення трупу, місце вчинення кримінального правопорушення. Підозрюваного у вбивстві дівчини затримали у серпні 2019-го в Польщі. Це житель села Новотрепівка Микола Середніцький. Адвокат підозрюваного приєднався до засідання через відеозв'язок. Прокурор зачитує розташування базових станцій, які проводили з'єднання, а не дає азимутальне розміщення телефону мобільного, який якби це підноситься, що це Середніцький знаходиться в місцях зникнення і, так сказати, це було виявлено діло. Ще один доказ, який називає прокурор – висновки судово-психологічної експертизи з застосуванням поліграфа, проведеної у 2019 році. Стосовно поставленого питання, чи сковує він вбивство Хріненко, де отриманий комплекс фізіологічних реакцій, вказує на те, що Середніцький не планував злочин з метою перш за все задоволення своїх сексуальних потреб, а далі, скориставши ситуацію, пограбування. Підозрюваний провину не визнає. Висновки такого експерта сприймати як доказ, взагалі, як би, йому не можна. Діло в тому, що там проведений був так поліграф, що я можу об цьому говорити, зараз говорити і говорити. Підозрюваному продовжили запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Мати вбитої школярки вважає, розгляд справи затягують. Адвокат підозрюваного затягує справу. Попереднього засідання він взагалі не надав клопотання про онлайн прес-конференцію, взагалі не з'являється. Значительні затримки в розгляді кримінальних матеріалів кримінального провадження немає. Є проблема в неявці свідків. Було поставлено розкрити преступлення. Ну, скажімо так, 2 чи 3 було незаконних проникнення до автомобіля. Собственно, до мого автомобіля, після якого було знайдено, якби було знайдено ДНК загиблий. Вони були подкинуті, це моя, не моя позиція, це є, ну, то, що є на самом ділі. Якщо будуть вже в наглу, можна так сказати, давати строк, я буду йти до кінця, буду писати в Європу, буду оскаржувати до вплоть касаційних судів. От того, що я сижу в залі або ж на відео, прокурор швидше не буде читати і шукати свідків. Він на сьогоднішній день із 50 свідків знайшов тільки 9, остальні відмовились давати покази. Тільки такі оповідання, що хто думає, як могло бути, а не те, що треба доводити в доказовій базі. Недопитані основних – це 3 свідки на даний час. Ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб вони з'явилися в судове засідання. Якщо б захисник знаходився в залі судового засідання, то це б вказане кримінальне провадження слухалося швидше, оскільки вже неодноразово переносили судові засідання у зв'язку з тим, що не можна було налагодити відеоконференцію з іншим судом. Тому я вважаю, що дійсно така позиція щодо нез'явлення саме в судове засідання затягує розгляд вказаного кримінального провадження. Зі слів прокурора, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 10-15 років позбавлення волі до довічного. Наступне засідання відбудеться 10 квітня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.